влада США може стати наступною, хто отримає ордер на арешт від Міжнародного кримінального суду після керівництва Ізраїлю, заявив сенатор Лінсі Грем. Так він обґрунтував необхідність запровадити санкції проти МКС уже найближчим часом. Сподіваюся, ми разом знайдемо спосіб заспокоїти наше невдоволення МКС. Тому що, якщо вони так чинять з Ізраїлем, то ми наступні. Тож, наприкінці дня, я сподіваюся, станеться те, що ми запровадимо санкції проти МКС за це неподобство, щоб не тільки допомогти нашим друзям в Ізраїлі, а й захистити себе в майбутньому. Ну і давайте поговоримо про Міжнародний кримінальний суд. Взагалі-то, як він працює, хто ратифікував Римський статут і що це означає? Чому Сполучені Штати так невдоволені цим і що це взагалі означає для світу? Тож ситуація з Міжнародним кримінальним судом виглядає так. Країни можуть спочатку підписати Римський статут, тим самим виявивши бажання приєднатися до цієї структури, а потім ратифікувати, тобто приєднатися. На даний момент 137 держав підписали Римський статут, висловивши тим самим намір стати учасниками МКС, і 124 держави ратифікували Римський статут, ставши тим самим повноправними учасниками Міжнародного кримінального суду. Я нагадаю, що Сполучені Штати Америки не є учасником Міжнародного кримінального суду МКС, як і Україна, Ізраїль і Росія в тому числі. Якщо б Росія вже була, якщо вона ратифікувала, то вже Путін мав би з їхньою допомогою відправитися в Гаагу. Нагадаю, що на Путіна вже є ордер на арешт через крадівництво, через крадіжку дітей. Тож, якщо повернемося до цієї ситуації, США побоюються, що МКС може підірвати їхній суверенітет і юрисдикцію над своїми громадянами. Вони також вважають, що Міжнародний кримінальний суд упереджено ставиться до них та їхніх союзників, ну, на прикладі Ізраїлю, і що він не буде справедливо розслідувати злочини, вчинені іншими країнами. Незважаючи на те, що Сполучені Штати не є учасником Міжнародного кримінального суду, вони все ж співпрацюють із цим судом у певно деяких випадках. Тож до чого я все це веду? Ми часто обурюємося, що, наприклад, цей прокурор Карім Хан або будь-який інший прокурор Гаазького суду досі не запросив ордер від суду на Путіна у зв'язку з проявом агресії, порушенням законів війни і геноцидом і безліч інших порушень, що абсолютно не є справедливим. В особливості, коли вони бачать злочини з боку Ізраїлю, а з боку Путіна досі сміливих рішучих кроків немає, за виключенням саме ордеру крадіжки дітей. Але це не ордер за війну і геноцид. Тут трохи інша історія. Якщо ми порівнюємо ситуацію із Ізраїлем, то цей прокурор запросив ордер одночасно і на главарів Хамасу, і далі в списку вже були Нетаньяху і міністр оборони Ізраїля. І ми від початку війни прагнемо, щоб Путіна притягнули до відповідальності саме тими інструментами, якими можна, в тому числі і Міжнародним кримінальним судом. Але в цьому випадку, якщо ми будемо посилатись на приклад Ізраїлю і будемо казати, от ви бачите, тут ви знайшли порушення, а в нашому випадку, точніше випадку нападу Путіна на Україну, порушень не знайшли. І вони нам можуть абсолютно спокійно відповісти на наш заклик, саме з юридичної точки зору, заклик покарати Путіна, посилаючись на той самий принцип, який вони застосували в Ізраїлі. Вони просто скажуть, ну ви ж теж під час захисту могли порушити якийсь закон війни. Тому давайте ми і Путіна на початку впишемо, а потім і вас будемо притягати до відповідальності. Ось чому, напевно, ми досі не ратифікували Римський статут і навряд чи ратифікуємо, хоча є його підписантом і прагнемо, в принципі, це заявляло, що ми прагнемо ратифікувати Римський статут. Ну, от саме про таку логіку, до речі, говорить і Лінсі Грем, якого ми вже на початку згадали. Він якраз таки каже, що така вибіркова логіка Міжнародного кримінального суду не є логікою справедливості, і що вони, Сполучені Штати, будуть мати проблеми, тому що Міжнародний кримінальний суд може працювати і по них, і по союзників.
по союзникам Сполучених Штатів. Насправді це знову схоже на політику, але ми і далі будемо вимагати притягнути Путіна і всіх причетних саме за війну до відповідальності, щоб їх судили саме за злочин війни, і це було фундаментом цих справ. Ну і з точки зору закону у нас є абсолютно беззаперечні факти, які, на жаль, з кожним днем поповнюються.